Вітаю вас, це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні в студії у мене в гостях пан Микола Голомша, лідер політичної партії «Патріот», колишній перший заступник генерального прокурора України. І на відеозв'язку з Вінниці пан Сергій Медвідь, він кандидат сільськогосподарських наук, автор багатьох наукових праць, книжок не тільки на аграрну, а на таку світоглядну тематику. Панове, ще раз вітаю вас і хотів би обговорити проблему приватизації землі. От нам періодично виникає, от такими хвилями йде питання, чи треба продавати землю, чи не треба продавати землю, як створити господаря на землі, що для цього потрібно. І от, знаєте, от багато років іде обговорення цієї проблеми, а де її рішення, ми так і не знаємо. Скільки людей, стільки думок. І от нещодавно на цих вихідних в Макарівському районі Київської області відбувалися збори села. І там яке питання? Прийшов час переукладати угоди оренди цих паїв. І от в них там орендар Карасик, колишній міністр аграрний, ну, така людина впливова в аграрному бізнесі. І от він особисто приїхав з людьми переконувати їх, що тепер треба перекласти не на один рік, а на 7 років. І раптом плату збільшили вдвічі, виплату за оренду паїв. А ті, хто будуть орендувати на 10 років, ще й дають бонус 3 тисячі гривень. Ну, тобто, перше питання, значить, звідкіля така щедрість виникла? Чому, до чого це все йдеться? Я так розумію, що цей випадок не лише окремий, я думаю, що десь по Україні підуть от такі відповідні тенденції. Що це таке? От чим викликана отака хвиля? Пане Сергію, я хотів би перше питання вам адресувати. Ви постійно в цій тематиці. От чому ці хвилі йдуть? Що це? Ну, ви знаєте, ці хвилі йдуть, тому що, ну, взагалі-то, навіть важко сказати, чому ці хвилі йшли, будуть йти, тому що хочуть нашу землю скупити в перспективі. Той хоче її законсервувати за собою. Хоча, якщо говорити про оренду землі, то оренда землі на 7-10 років – це нормальне явище, тому що власнику чи той, хто орендує, мав би подумати про сівозміну, і йому, ну що таке на рік земля, чи варто вкладати добрива туди, чи варто її обробляти. 10 років в нас, 10-пільна сівозміна, тут нічого страшного немає. Просто саме питання землі, це питання виникло, ви розумієте, це штучно, і саме оце розпаювання потрібно вертатись туди 95-й рік, 1990. Це злочин. Злочин, під який були програми, під які були рекомендації, все це все рівно. Знаєте, ми сьогодні, обговорюючи ці питання, хочемо десь чи стримати десь щось, чи щось, щоб утримати землю українців. Це нагадує мені, коли корабель, величезний корабель, і от штурман веде його на скелю, чи там капітан, а ми веслами хочемо підправити напрямок. Через те потрібно, от всі ці питання, вони виникають і будуть виникати, але основне питання – повернутися. Чи була необхідність розпайовувати землю, що за цим стояло, і як саме було розпаювання. Ви уявіть собі, що сьогодні, ну, не потрібно там буде купувати великі масиви. У нас самі ділянки в полі, щоб ви уявляли, якщо там 100 гектар, 200 гектар поле, вони як шахмати роздані. Тобто варто купити 2-3 або навіть взяти в оренду 2-3-4-5 участків, таких вуглових, кінцевих, і все, поле остальне не обробляється. І через рік люди самі будуть в них заростати бур'янами, прийдуть до цього, хто скупив цей контрольний пакет акцій, скажуть, забери хоч за даром, бо ми ще маємо платити штрафи за те, що на наших ділянках бур'яни розводяться. Пане Сергію, отут у вас прозвучала дуже ключова фраза, що чи треба було це робити? Пане Миколо, ви тривалий час в правоохоронних органах, в органах прокуратури. Дивіться, дуже часто, і ми знаємо, навіть під якусь бізнес-оборудку пишуться закони, готується якась програма. От як ви відчуваєте, як ви бачите, наскільки був український інтерес оцій от програмі намагання розпаювання земель? І взагалі, от як з цим робити в правовому полі діяти, відміняти, ну, як це можна регулювати? От,
Пане Володимире, ви дуже влучно сказали, державою були створені закони під. Так ось, дивіться, я нагадую статтю першу Земельного кодексу України, де вказано, що земля – основне національне багатство. Я три тези. І далі. Земля, що перебуває під особливою охороною держави. Тобто опіка держави має бути очевидною, має бути сформовано правовий механізм поводження з землею. Право власності на землю гарантується, але ось тут використання власності на землю не може завдавати шкоди правам і свободам громадян, інтересам суспільства і погіршувати екологічну ситуацію природній якості землі. Що тут мається на увазі? Що держава, яка держава і країна – два різних поняття. Держава – це є апарат, а країна – це ми всі. І от станом на сьогоднішній день держава зобов'язана опікуватися таким чином, щоб земля дійсно служила країні, і щоб вона служила інтересам людини, забезпечувала, були забезпечені права людини на землю, і щоб людина мала якийсь інтерес. Тому я в першу чергу сказав би, що сьогодні держава зобов'язана сформувати ринок землі. Ми маємо провести повну інвентаризацію земель, зрозуміти, що в нас, які землі, яка правова культура відношення до землі, та і експлуатація, і відношення щодо використання земель і так далі. І пізніше держава зобов'язана народити механізми, які дадуть можливості використовувати землю в інтересах країни і в інтересах громадян України. Станом на сьогоднішній день, після приватизації, ми отримали великі корпорації незаконно. Усупереч Конституції пройшла перша хвиля приватизації, яка давала дуже гарні постулати, що все, що приватизовується, має служити інтересам суспільства, людини і так далі. А воно зараз служить інтересам окремих груп, окремих монополістів. І сьогодні шляхом маніпулятивним вони намагаються виїхати по регіонах України, щоб скупити землю, щоб заставити кинути якусь невеличку подачку людям, для того, щоб люди знов переуклали договори, і вони почали витягувати з землі великі статки. Я був на сході нашої країни, я був на Кіровоградщині, я був на Херсонщині, на Одещині, на Запорізькому напрямку. Всюди люди скаржаться на рейдерство, що вони сіють на тих землях врожай, і вже є відповідні схеми, де в них за допомогою правоохоронних органів і державних органів під прикриттям у них забирають врожаї. Тобто дивіться, фактично створена така законодавча правова база, яка тепер дозволяє вузькому колу осіб від імені держави, використовуючи правоохоронні органи, забирати, грабувати людей. І отут, розумієте, є питання, то значить це означає, що може рано взагалі порушувати це питання з приватизацією, доки ми маємо такий хаос, в якому кожен, який володіє силою, може використати її проти суспільства, бо це проти суспільства. Саме так, зараз взагалі не на часі говорити про продаж землі, коли наша держава дуже слабка, коли фактично правлять монополії. І ті монополії правлять виключно в власних інтересах. Вони не думають про інтерес держави, інтерес народу українського. Так? Тому я хотів би застерегти новоутворені територіальні об'єднані громади різних рівнів, що це під оце буде дуже готуватись великі маніпулятивні дії наших монополістів. Вони захочуть, тому що є усталені або вже люди з поглядами на ту картину, це в тій владі, в тих об'єднаннях територіальних, які були в сільських, селищних радах. І зараз новоутворені, якраз ви зверніть увагу, що бореться хто в нас? БПП бореться за той великий, так би мовити, куш і за оцю велику територію для того, щоб зараз скупити якомога більше землі і щоб були ті
податливі нові керівники територіальних громад, які будуть йти на уступки лояльних собі. Є і інші монополісти в різних об'єднаннях політичних. Тому хотілося б не сказати про політичну боротьбу, а хотілося б застерегти керівників, щоб вони, не дай Бог, не торгували ні своєю совістю, ні землею. Щоб вони не йшли на уступки монополістам, хоча у Макарові... Монополіст, який розчавить всіх. Да, у Макарові ми якраз вже бачимо одного з монополістів, якраз провладної коаліції, який приїхав скупляти землю. І люди прийшли і кажуть, а давай ми з тобою, друже, об'єднаємось. Твої гроші, наша земля, на 50 на 50 будемо працювати. Але ж він не захотів. А так от, оце питання, я, до речі, пане Сергію, хочу вам сказати, оце в Королівці Макарівського району, це вони як дзеркало, ми просто так згусток бачимо. Там селяни запропонували пану Карасику, каже, дивіться, давайте подивимося таким чином. Зареєструйтесь у нас в селі свою фірму, свою компанію. Давайте спільно обробляти. Давайте от наші паї. Ми будемо тут працювати, створювати робочих місць. Ні. Жодним чином, ні. Тільки віддайте землю в оренду. Ось вам більша орендна плата, але тільки оренда і все. Розумієте, в чому річ? Отут в мене виникає яке питання? А хто такий селянин? Чи не здається вам, що селянина перетворюють от з як не просто сільського виробника, а як основи духовності України на батрака? Йому дають якусь частину землі, яку він має віддати як рантьє, отримувати з неї копійки, а сам спиватись, бо в нього не буде роботи нічого. Ви таку загрозу вбачаєте тут? Ну, ви розумієте, ми знову сьогодні говоримо про наслідки, які важко навіть змінити через те, що у всіх тих підручниках, які були написані в 93-му році, у тому законі, який Кучма особисто розпаював землю, вже тоді було закладено те, що ми сьогодні маємо. І ми сьогодні про те, що люди створили, люди там, батраки, це було свідомо і воно до цього йшло. І сьогодні одним оцим, що заборонити Карасику, чи не заборонити Карасику. До речі, Карасик тоді був якраз міністром сільського господарства, коли займалися цим розпаюванням. І це було свідомо знищення для того, щоб знищити село, знищити промисловість, яка працювала біля села. Ви розумієте, якщо взяти, наприклад, Західна Німеччина, коли об'єдналася Східною Німеччиною, не мов би капіталісти. О, але вони прийшли в Східну Німеччину і зраділи, що там є державні землі, які можуть поповнювати, здаючи в оренду, мати бюджетні гроші. І вони не розпаювали в Східній Німеччині земель. А вони сьогодні можуть виділити їх фермеру, який живе в цьому селі, хоче працюватися. Нас кинули в такий водоворот, де після цього пішло знищення взагалі країни. І взагалі, от навіть ми вернемося до того, що якщо ми туди не вернемося і не почнемо аналізувати, що це системно, що ця система поглотить все, то ми нічого не зробимо. Ну, по Макарівці, там чи де там щось по-іншому, в другому селі по-іншому, але це система знищення. Ви розумієте, це навіть була система, от був банк, такий акціонерний банк України. Був величезний банк, де акціонерами були всі колгоспи. Розпаювали, роздали землю колгоспам, розпаювали, не стало акціонерів, і не стало банку, і не стало десь тих грошей. От звідти пішли олігархи, от звідти пішли все інше. І так же в інших галузях. Через те ми повинні для себе, я не кажу, що їх судити, але ми повинні для себе проаналізувати, де наші помилки ми зробили. І сьогодні потрібно прийняти один закон. Держава – єдиний покупець земель сільськогосподарського призначення. І є методи для цього, тому що саме розпаювання, ну як можна було розпаювати 40% території України між 12,5 населення процентами? Що на все 6,5 мільйонів жителів отримали ці паї, але це 40% території України. Та й взагалі, як ми маємо торгувати тим, що таке товар? Це те, що виробили. Земля дана Богом, ми нею думаємо, як це краще її продати, читаємо це нормально. То це ж аморально, і через то ці всі наші біди, ми порушили природні закони, Божі закони. Пане Сергію, отут ключове, що земля дана Богом, от ми зараз собі так відкладаємо першу цю тезу,
І другу тезу. Ви кажете, що воно було зроблено таким хаосом. Воно було зроблено, на вашу думку, через недолугість тих, чи хто робив, чи коли робилася оця приватизація, коли нищилася наша промисловість, нас постійно переконували з екранів, що це невидима рука ринку, яка все це має збалансувати. От чи не відчуваєте ви, от що за цими діями, буцімто за недолугістю, все ж таки стояла отака невидима рука? Але от ринку чи не ринку, але от не відчували ви, що якийсь ляльковод вів до цього? Ну, що тут ляльковод? В мене є підручники, я вам на якійсь передачі показував, які випущені. По цих підручниках, написані іноземцями, чого й не скривали, вони з перших днів лежали, ці підручники, голови адміністрації, голови обласної адміністрації, по них і до сьогоднішнього дня проводиться ця програма. Ви почитайте підручник, нам все розписано, навіть розписано, якщо хто проти приватизації, то ви його залучіть, щоб він став учасником, допустіть до корита, і він тоді буде на вашій стороні. Там відкрито це українською мовою передавалось, це підручники. А куди? Нагадайте, цей підручник де виданий? Хто автори цього підручника? Бо це рекомендації, навіть як психологічно діяти, як цих агітаторів знаходити, так званої приватизації. А? Да, там все це розписано. А де він виданий? Нагадай, де? В підружності з Міністерством сільського господарства України і там групою осіб виданий в Нью-Йорку. Виданий в Нью-Йорку з співдружністю. І по цих підручниках ми живемо. От ми живемо цими підручниками. Я не знаю, як в інших галузях, але це є доступно. Дивіться, ми живемо по цих підручниках відбувалося розпаювання, забезпечувалося, значить, законодавча база робилася під ці підручники. Так. І от тепер от ключове, так, про що казав пан Сергій. Пане Миколо, Богом дана земля, селянин на цій землі, але це не пафосні слова, селянин завжди піде обробляти землю. Йому скажуть, да це економічно невигідно, ти зараз на базарі ті продукти купиш дешевше, що ж ти будеш на цій землі пахати? Він каже, ні, бо то гріх. Розумієте, от мені пригадалося, от у Хемінгуея «Старе море» оповідання, там цей старий Сантьяго з морем, вони живуть одним життям. Він не розглядає море як експлуатованого, з якого він має отримати весь ресурс, цю рибу, яку продасть. Він сперечається з морем, він говорить з морем, він сердиться інколи на море, але вони живуть спільним життям єдиним. Чи не є у вас відчуття, що вбивається Бог таким чином, коли виносяться взаємини між селянином і землею виключно в економічну сферу, причому вульгарно економічну, коли селянину кажуть, товар, гроші, товар, земля – це твій товар, ти маєш тільки більше з неї отримати. Але тим, що ти відлучений стаєш від спілкування з землею, відлучений від того, що ти підходиш і обробляєш цю землю, ти її відчуваєш, ти живеш нею. От є отаке відчуття, що це б'ється в серце? Саме так, органічна єдність землі і людини в Україні, вона на формулі ДНК прописана, тому що в нас 40% родючих земель Європи. І Україна завжди була житницею Європи. Війни розв'язувалися за те, кого ми маємо годувати. І звісно, що коли йде мова про те, що формується ринок землі сьогодні, не для того, щоб він працював, і щоб він народжував середнячка, щоб він народжував переробку. Я уточню, не ринок, торгашество. Вноситься торга. Продай так, все. А формується для того, щоб громадянина, селянина забрати, витягувати вигоду корпораціям, монополістам, а оцей селянин сидів без роботи і отримував кілька своїх грошенят і постійно непробудно пив горілку. Оце десь воно у такому повітрі літає. Я хотів би звернути увагу, що і тезу кинути, що держава сьогодні не виконує свій конституційний обов'язок. Написано, що от надбання, а охоронювання відповідної землі є обов'язком держави. Тобто держава має формувати правові механізми, держава має розробляти для українця відповідну методологію.
має давати правовий механізм і навчати всеобуч, як використовувати ту землю, має формувати кластерну економіку аграрну, яка би показувала, в що об'єднуватись і якою справою займатися. Ви зверніть увагу на те, що ось сусідні країни, Італія, там Польща, там іде чітка переробка. Там ніхто не торгує сировиною, як в нас от на рівні керманича держави говорять, що ми з китайцями домовились і будемо продавати зерно. Ну це злочин перед українським народом, це перше. Ну я так грубо сказав, але воно... Ну це найневигідніше, це заганяти в невигідні умови. Саме так. І мова йде про те, що я нагадаю про маслосоюзи, які були започатковані колись Андреєм Шептицьким і духовенством разом з українцями. Коли вони розпочали збирати відповідні молокопродукти, коли землі почали працювати на українця, коли українець розпочав скуповувати заводи і ставав вже політично зрілим, поляки заборонили кооперацію. Так само кооперацію потім заборонили комуністи. І сьогодні в Тернопільській області, коли політична партія «Патріот» ініціює реєстрацію кооперативів і кооператорів, податкова не хоче реєструвати як неприбуткові. А каже, ви реєструєтеся прибуткові. Тобто таким чином йде гальмування. І ви зверніть на законодавство, яке фактично сьогодні не пропагує і взагалі то навіть і не поширює розвиток кооперації. Тому що кооперація сьогодні в Україні дуже потрібна і вона буде формувати середнячка. Це по типу французької моделі. Тобто замість того, щоб сьогодні народжувати можливості, давати кредити людям, пояснювати, як вони мають підніматися, як вони можуть формувати свої господарства власні, як вони повинні будувати свої вілли, як вони повинні будувати відповідну інфраструктуру, рекреаційну зону, крім іншого, у нас відбувається скупка паїв. І все це я погоджуюся з паном Сергієм і з вами, що це було маніпулятивно зроблено відповідними от тими світовими корпораціями, які мали плани на нашу територію і мають. Вони хочуть зробити українця батраком, щоб він підносив тільки там якісь потрібні і непотрібні речі, а земля працювала не на українця. Ми не дамо цього зробити. Ми прозріли і ми маємо формувати сьогодні ринок землі, маємо розуміти, що земля, яка, скільки в нас земля, яка земля, як вони, як її використовують і реагувати на нераціональне, протиправне використання землі. І ми зобов'язані, так як сказав пан Сергій, я погоджуюся повністю, підписуюсь і політична партія «Патріот» по всій Україні це пропагує, тільки скупка землі державою України. Україна в майбутньому, коли буде йти мова про продаж землі, тільки держава зобов'язана скупляти землю. І ніяких інтервентів нам не потрібно ззовні, які сьогодні за безцінь скуплять землю, тому що люди бідують. І завтра ми опинимося батраками на підтвердження землі. Ваших слів, знову ж таки, от я скажу, от як в Королівці, люди кажуть, давайте спільно працювати, давайте спробуємо, як через сільхозкооперацію, кооперуватися всі. Ні. Там не сприйняття, тільки отак, тільки здаєте землю, а і вас решта нічого не стосується. Це перше. Ми просто відзначаємо, є така тенденція, да? Друге, монополіст завжди хоче нав'язати свої правила. І ось тут селянина починають переконувати в дуже такій специфічній і небезпечній речі. Йому кажуть, ти господар, ти зараз можеш все робити, хоча апріорі його виводять один на один на протистояння з монополіями. А тепер дивіться, чим закінчується це протистояння? Давайте подивимося українську літературу. Ну, здається, от мені так на голові чудовий приклад. Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я. Пам'ятаєте, там корчмар, який хоче, є шинок в центрі села, який належить громаді. І він хоче захопити монопольно цей шинок. Що він робить? Він спаює людей, він наливає їм горілку, хлопці п'ють, він каже, я такий гарний, але мені треба, якщо буде шинок, отакий рай буде. Тобто, давайте з громадського виведіть мені, я його візьму, і далі буде добре. І от вони радіють, вони кажуть, кращого хлопця немає, це взагалі ідеальний. Цей корчмар,
З однієї сторони, тут громада захоплює цей шинок, а шинок на той момент – це податки, це, в принципі, ресурс громади, захоплює. І одразу монополізує, піднімає ціни на горілку. Це ж чудово, Нечуй Левицький описав, він як застерігав. Такі самі корчмарі у вигляді монополій зараз виходять на селянина. І облуда, особливо зі сторони центральних ЗМІ, полягає в тому, що вони кажуть, ідіть, це ринок, це нормально, це не ринок, тільки кооперація. Пане Сергію, дивіться, от кооперативний рух здатен якось допомогти селянам, принаймні хоч трохи вирівняти ті умови, в які їх кидають з монополіями. Бо, і як ви вважаєте, монополія з'їсть простого селянина? Здатен він їй протидіяти? От Нечуй Левицький тим більше 100 років тому нам такий сигнал дав. Умовно кажучи, цей корчмар, це такий узагальнений образ, він же ж роздушить селянина і по світу пустить. Ну, ви розумієте, якщо, як говориться, на сцені висить рушниця, вона колись вистрілить. Це так. І коли ті, хто вкладав гроші в розпаювання, потім у ці всі закони, потім уже після розпаювання навіть прийняття земельного кодексу заставляла, я знаю, як він приймався, щоб уже там було це вписано, то, звичайно, кінцева ціль – це скупити землю. Але тут трошки йде тормоз. Тому що тут більшості планували скупляти іноземці, ринок тут. Але коли наші почали багатіти, олігархи, вони подумали, це було Януковича, і через то він навіть сказав, що я проти зараз продаж землі. Вони вже самі хотіли її забрати за безцінь. Тобто появилися вже власні, ті, хто хоче брати землю. І тому монополія, ви ж це бачите за монополію, через те, що це їм, і коли сьогодні ми говоримо, що держава повинна. Я не вірю державі через те, що там у державі сьогодні ті, хто має своєю ціллю на першому місці якраз цю землю скупити. А от люди повинні вже з того, що є. Є питання, що ми повинні сказати, що в майбутньому треба розробляти, що єдиний покупець земель – це держава. Але сьогодні, щоб захиститися, дійсно, повинні бути кооперативи. Можливо, давати в управління землями, особливо ті бабки, особливо ті, які не то при сільській раді створити якийсь, ну це вже тут юридичний орган, який би управляв. Тому що в полі монополіст узяв 5-7 ділянок, і в тієї бабки не візьме, але завтра заросте бур'янами, і та бабка буде ще за бур'яни платити, або буде просити вже монополіста, візьми в мене за даром цю землю. Через то повинно, щоб ті паї, якщо це одне поле, то якщо хтось бере, він бере все поле, або там, якщо то хтось хоче обробляти свою ділянку, то можливо цю ділянку винести на край поля, щоб він, той, хто обробляє, хай собі обробляє, а той, хто більшу частину обробляє, як обробляє більшу частину. Через те, що людина хоче обробляти свій пай, а вона не має до нього попасти, бо він у центрі поля. Тут пан Микола, да? А я хочу сказати репліку, якраз співзвучну пану Сергію, що обов'язок держави, Верховної Ради сьогодні, створити правове поле. Створити правове поле, яке дасть можливість українцеві управляти. Це перше. Друге, завдання Кабінету Міністрів – виділити ресурс під всеобуч українців. Друге, під вигідну експлуатацію землі для витягнення самих найвигідніших доходів і відповідно сплати податків. І при тому ця ситуація має бути дуже заохочена. Ви зверніть увагу, тут дуже співзвучна ще трудова міграція, яка фактично зараз полонила Україну, і дуже велетенська кількість українців виїжджають за кордон від безвиході, бо держава не створює відповідних умов. Нагадаю, усупереч Конституції. Якщо держава сьогодні повернеться до селянина, дасть йому відповідні кредити дешеві, дасть йому змогу, він зуміє цю землю озолотити, він зуміє її підняти на рівень. Тому що пан Сергій знає, що земельні відносини не прості собі там, що посадив і вилучив. За землею треба ходити, треба вкладати велетенські кошти, щоб вона давала віддачу. Це різні анти, які працюють проти шкідників, проти різних природних процесів. Тобто, але має бути обов'язково відповідна методологія відпрацьована. І от завдання наших вузів, Академії аграрних наук, піднімати оці питання,
піднімати і показувати ті кластерні об'єднання, як вони повинні формуватися. Мають бути різні пропозиції щодо від однієї особи, від одного орендаря і до відповідних кластерів, до груп, які будуть об'єднуватися, які будуть піднімати фактично економіку. Я, до речі, на жаль, час нашої програми добігає кінця. Я на сам кінець хотів вам обом поставити одне запитання. Дивіться, тобто сьогодні фактично ми маємо такого узагальненого одного корчмаря, у вигляді цих монополій, у вигляді їхніх політичних продовження цих їхніх партій олігархічних, які представлені у владі і які діють на користь цих монополій, цього корчмаря єдиного, який хоче пограбувати. Крамаря. Крамаря, да. Ну, крамар, да, який хоче пограбувати Україну. В цей момент, доки ми це все не змінимо, нічого не будеться. Але от в цей момент, що українцям ви порекомендували? Що українському селянину оцей от момент тривалий? Бо загроза кожного дня. Українському селянину його треба розбудити. От тим копняком, вибачте за таку тезу. Ну, інколи це потрібно. Тим копняком має бути наш посил в тому, що, дорогий українцю, дорогий наш брате, зверни увагу, що тим, що тобі платять копійки за оренду землі, ти втрачаєш статки. Тому що ти сам можеш використати ту землю і отримати великі доходи. Для чого ти віддаєш за копійки в оренду, а сам фактично стоїш збоку без роботи, і за ту оренду ти не можеш взагалі жити. Тому ти маєш розширятись, ти маєш приходити, ти маєш йти відповідно до влади, до місцевих управ і казати, давайте мені можливість, давайте мені допомогу. Бо крамар хоче тебе відсунути, щоб зробити батраком, а батраком ти завжди будеш злидним. І я от хотів би коротенький приклад Макарівського району, там де Олексій працює. Коли зібрались селяни, вони згадали, що в них є ставок, вони його почистили, запустили рибу, і їм вигідно, вони сьогодні користуються тою рибою. Вони порахували, що їм треба 400 кілограм хліба для села, вони створили свою пекарню і створюють, і печуть той хліб. І вони взагалі розробляють відповідну програму розвитку, кластерну таку програму. Вони отримують робочі місця, вони отримують дешевий продукт, самі працюючи на це, і вони фактично заробляють відповідні статки. Вони створюють Європу в конкретному селі, конкретного району. Тобто можуть це створити, створення середовища життя. А це обов'язок держави. І ми маємо вимагати сьогодні від державних органів перейти від отої облуди, брехні, боротьби з корупцією через корупцію на корупцію, а вкладати кошти. Дайте людям гроші на село, дайте їм кредити, дайте їм середовище, сформуйте це середовище. Фактично, життя. От про це треба вести дискус, а не про те, загнати землю чи не загнати. Пане Сергію, що б ви порекомендували? Ну, сьогодні я б порекомендував би менше надіятись на державу через те, що наші чиновники, вже наскільки вони привикли думати тільки про себе і про вказівки зверху, а от починати дійсно знизу, починати самим об'єднуватись, починати рахувати те, що хоча б в них залишилося на рівні громади, тому що зараз висувається. Ми говоримо, що пан Микола говорить правильно, що потрібно те, а нам вже підготовили нові закони. Заборона на ринку продавати цьому фермерові м'ясо, молоко. І якщо сьогодні не тормознути це, не розробити, держава повинна дійсно дати сьогодні, щоб він там же лабораторія, вже про це говорив, все, то завтра він виріже цю останню корову, перестане доїти, поки ми будемо тут через то. Тут багато є перепон, і держава сьогодні навпаки тормозить. Ми замість того, щоб дати розвиватись, не мішати працювати, а допомагати йти до ринку, вона навпаки ставить перепонами, заборонами. А ви сказали, як не сподіватись на державу? От щось практично, що може зробити селянин? От я не хочу сподіватися, об'єднуватись з ким, створювати сільгоспкооператив. Як? От перші кроки. Пане Володимире, об'єднуватися на рівні громади. Дивитися, що є в громади, хто на рівні громади. Люди повинні сьогодні, сільська рада, починати ці питання. Скільки земель на її території сільської ради, скільки земель в оренді, в кого ці землі в оренді. Як об'єднати цих, навіть тих, хто орендує. Я вже говорив, якщо хтось хоче свій орендувати, давати своєму фермеру розвиватися, знайти ці землі. Через те, що сьогодні, якщо хтось приїжджає в село, спочинятись фермерством, а нема землі.
Розумієте, нема, бо монополісти забрали вже все. І забирають останнє. Дякую вам, пане Сергій. Да, пане Микола, да. Остання репліка. Скажу, перше, що не можна сказати просто, що давайте не надіятись на державу. Бо держава – це люди, це влада. І тому треба навчитись висовувати своїх кандидатів, це по-перше. По-друге, треба обов'язково впливати на ті процеси. І не дивитися, що там, коли йдуть вибори, кого порекомендує блок БПП, чи кого порекомендує голова обладміністрації, а висовувати своїх людей, проштовхувати. Тому що вони там будуть тоді впливати на прийняття законів. І які активні на місцях, які ви знаєте по ділах. Крім того, людям треба об'єднуватися, і коли висовуються такі антиселянські, антинародні закони, виходити на акції протесту, протестувати, висловлювати своє невдоволення. Але політичним інструментом є відповідно політичні сили. Тому треба дивитися, до речі, не олігархічні, знов кластерні політичні сили, а от людей, які будуть відстоювати інтереси громади. От громада повинна, обов'язково громадське об'єднання повинно мати за інструмент якісь політичні сили, давати відповідні законопроекти і фактично об'єднуватися для протистояння отим облудним законам, отим пропозиціям, які йдуть зверху, спускаються на низ, і таким чином формувати середовище. Об'єднуйтеся, кооперуйтеся і беріть активну участь у політичному житті. Дякую вам, панове, за участь у програмі. Це був Микола Голомша, лідер політичної партії «Патріот», екс-перший заступник генерального прокурора України. І на відеозв'язку з Вінниці Сергій Медвідь, кандидат сільськогосподарських наук, автор багатьох наукових праць, книжок. Ну і вів програму Володимир Тетерук. Хай вам щастить. До побачення.